Телефонні шахраї продовжують дурити людей. Так, упродовж 29 січня на лінію 102 надійшло аж 7 повідомлень від жителів Рівного про підозрілі телефонні дзвінки. Невідомі телефонували на стаціонарні номери, представлялися соціальними працівниками, співробітниками пенсійного фонду чи медпрацівниками. Під час розмови розпитували, із ким проживають пенсіонери, чи наявні у них грошові кошти вдома. Причому підкреслюють, що незабаром прийдуть до них, аби обміняти старі купюри на нові чи з метою заміни старих посвідчень на нові. Поліцейські попереджають, так працюють афористи, адже ті, кому телефонують невідомі, це особи похилого віку, найуразливіша категорія населення. Правоохоронці застерігають громадян у жодному разі не повідомляти свої персональні дані, адресу чи майновий стан незнайомцям. Якщо ж все-таки вам не телефонують такі люди, сміло кладіть слухавку. А вже 30 січня до осель пенсіонерів на Рівненщині завітали двоє чоловіків. Ті назвалися працівниками газового підприємства. За заміну лічильників обох жертв вони взяли кошти в сумі близько 500 гривень. Заміну обіцяли провести впродовж години, та роботи так ніхто і не виконав. Не підтримуйте розмову з ними. Після цього зверніться до поліції та надайте інформацію для оператора. У жодному разі не впускайте незнайомців до своєї оселі.